Експертиза є, ясності немає. На Рівненщині вже півроку не можуть визначити причину смерті немовляти. Шестимісячна дівчинка померла наприкінці березня після планового щеплення. Висновки експертів суперечать один одному, і з ними не погоджуються ані рідні, ані слідчі. Подробиці з'ясувала Сніжана Сидорук. Бабуся й досі не може змиритися зі смертю онучки. Її фаїнці було лише півроку. Крихітка померла наприкінці березня. Їй зробили 4 прививки. 3 французьких в ліву ножку, а пеліміліт у праву. Там, де зробили в ліву ножку, то ножка опухша була. І за 2 часа дитяти не стало. Родичів смерті дитини звинувачують медиків. Щеплення фаїні робили в районній амбулаторії у Костополі. Лікарі запевняли, вакцина безпечна, зберігала, як того вимагає інструкція, в холодильнику. Лікар дитину оглянув. На момент огляду дитина була здорова. Мама погодила, щоб її дитині провели щеплення. Тією ж вакциною, якщо у нас іде поліоміеліт 10 дозний, ми щепили 6 дітей з одного флакона. В жодної дитини не було реакції. Поліція відкрила кримінальне провадження. Розслідують неналежне виконання медпрацівниками службових обов'язків. Я хотів би наголосити, що з точки зору медицини і що засвідчує комісія, смерть дитини не пов'язана з проведенням вакцинації. Заключний висновок судово-медичної експертизи – смерть дитини настала внаслідок захворювання гострої форми мінококкового мінгіту, протікання якої супроводжувалося ураженням головного мозку. Рідні фаїни ініціювали повторну експертизу. Висновки фахівців із Житомира кардинально відрізнялися від попередніх. Житомирські дали нам результат, що хвороба є, але дитинка померла не від цієї хвороби, а дитинка захлібнулася смістю в легенях. Зригнула і захлібнулася. У поліції поставили під сумнів висновки обох експертиз, планують провести третю – в Головному бюро судово-медичної експертизи у Києві. Ми маємо первинний висновок, де написано одне, ми маємо повторний висновок, де написано зовсім інше. Тому і Головне бюро судово-медичної експертизи, думаю, що встановить нам остаточно, яка причина смерті дитини. Експертів, які надавали висновки, тепер перевірять правоохоронці. За службовий злочин їм загрожує до 5 років позбавлення волі. Рідні дівчинки здаватися не збираються і вимагатимуть знайти винних. Кажуть, якщо у фаїни справді була гостра форма менінгіту, то чому лікар дозволила щеплення? Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівненська область.